Перший мобільний додаток про Чорнобиль можна буде завантажити на смартфон вже цієї осені. Українські розробники працюють над тим, аби зібрати у застосунок достовірну інформацію про аварію на ЧАЕС та про нинішній стан зони відчуження. Для мандрівників там теж буде інформація, але відвідати Чорнобиль можна буде ще й з допомогою віртуальної реальності. Застосунок буде в двох мовах – це англійська і українська. На сьогодні близько 100 тисяч людей на рік відвідують зону відчуження в якості туристів. 80% – це іноземні громадяни. По-перше, познайомитися з історією і з тим, що відбувається навколо тематики Чорнобиля. По-друге, практично або подивитися на пам'ятки, які є в зоні відчуження, або навіть з'їздити з нашими вказівками і допомогою для того, щоб отримати найкращий експіріенс від цього. У нас буде в застосунку можливість побачити в доповненій реальності або 360 сфери даних локацій. Тим більше локацій, в які не можна заходити людям, але було би цікаво глянути за допомогою доповненої реальності.